Свої перші в житті документи отримав новий криворіжець Арсеній. Хлопчик народився в ніч 24 лютого на Луганщині, за декілька годин до початку російського вторгнення в Україну. Того ж дня разом із татом і мамою переїхав до Кривого Рогу, де в батька проживає старший брат. Через війну не було можливості зробити документ, а в нашому місті малюк нарешті їх отримав. З'явився він 24 лютого в 3:15. Приїхали ми сюди в Кривий Ріг, бо у нас там погана дуже ситуація. От, приїхали сюди під подальше від тіля. Дуже-дуже добре, всім дякую. Всі провели дуже велику роботу, нам допомогли. В общем, все класно. Дякую всім. Арсеній первісток в новоствореній родині Єгора та Інни. Подружжя знайомі один з одним 1.5 роки, але всі плани перекреслила війна. Тепер у Кривому Розі вони офіційно зареєстрували свій шлюб і будуватимуть життя родини на новому місці. Але всі негаразди та труднощі подолають разом. Я взагалі родила, я не знала, що почалась війна. Уже потім я дізналася. Ну, емоції, звісно, жахливі, що так вийшло. Ну, так сталося. Нам тут дуже сподобалося, бо в нас в селі там обстріли йшли, ми їхали під обстрілами зі свого села. Ну, жахливо було. Отримали молодята також і привітання від голови Ради оборони міста, начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула. Місто докладає максимум зусиль, щоб новоприбулі криворіжці відчували максимальний захист, турботу та отримували все, що потрібно для адаптації до нового місця. З нагоди реєстрації нової родини від волонтерської громади молода родина отримала набір кухонного посуду, а також памперси для малюка. Сьогодні знакове событие. Это уже третій ребенок, которого ми реєструємо як нового криворожанина в нашій дружній громаді Кривого Рога. І перший брак. Життя продовжується. Люди приїжджають, і мені дуже приємно слухати про те, як зустрічає громада, що це одна з найкращих наша громада, і що люди у нас залишаються, тому що чувствують себе захищеними і неброшеними, саме головне. Волонтери відзначають, що останніми тижнями Кривий Ріг став містом, куди цілеспрямовано прибувають вимушені переселенці з охоплених бойовими діями регіонів України. Тут вони планують оселитись і будувати подальше життя в нових реаліях. Тож новими криворіжцями вже стали декілька сотень колишніх мешканців багатостраждального Маріуполя. Олександр Фефілаті, Владислав Шульга, Перший міський.